Вітаю вас на каналі Варбанда. Сьогодні бойові тролі. Масштаб 1 до 72. 8 фігур, 4 пози. Як бачите, тролям в коробці тісно. Вони ледве там помістилися. Що нам каже коробочка? 4 тролі, тобто 4 пози. Ось такі от агресивні величезні тролі. Зроблено в Україні. 8 фігур, 4 пози. Давайте дивитися, що в коробці. Тут у нас два однакові літники. Один я традиційно відкладу в бік і подивимось на цих товстунів. Ну, що я можу сказати? Перше враження, що, можливо, сталася помилка. Це зовсім не фігурки в масштабі 1 до 72. Але потім я розумію, що то тролі, вони повинні бути більші за людей, тому що людьми вони зазвичай снідають. Ну, що можна сказати? Я розумію, набір не новий, в мене просто його не було. Я з усіх величезного асортименту тролів від Альянсу. Так, там дуже багато наборів з тролями, можна колекціонувати лише з одних тролів. Ці мені подобаються найбільше, але цього набору в мене, власне, не було. Давайте подивимось на них зараз так загалом. Мабуть, форма не нова, і тут є ось такі, бачите, шмарки, волю. Але це не критично, з цим я пораджу собі. Добре. У нас є великий троль. Великий ось такий. В шапці з сокирою. Зі щитом. І з обоєм трошки. Є троль з великим мечом. Ох, який в нього обладунок. Просто як якогось цього проклятого короля. Назгула. Ну, але... Чудово виглядає. О, цей має трошки анімешний вигляд, такий ніби це вушка. Добре, але він має бойовий молот. Щось з пальцем не сталося. Десь в дверях приступив пальці. Теж видно, багато є облоїв на них, але не всюди. Тут, наприклад, на газовці майже чисто, маленька лінія. А місцями є багато. Але, я думаю, з тим я собі пораджу. Добре, давайте я їх відріжу і подивимося, порівняємо з чимось їхнього розміру. Отже, перший бойовий троль, який мені подобається найбільше, це ось цей агресивний хлопчина в супердинамічній позі з величезною такою сокирою м'ясника. Тут бачите страшенний облой, але він легко відріжеться і зачиститься, тому що фігурка велика і обрізати облой буде нескладно. Його величезний щит, видно, що він так агресивно, не дуже вміло кований з різних кусків металу. У нього чудова теж кована броня, шолом. І дивіться, яка в нього агресивна пика. Просто аж чую, як він волає. Розкішна фігурка, мені дуже подобається. Мабуть, найбільше з цього набору. Тут трошки якось дивно пішов цей бой. Треба буде його зачищати і щось з тим робити. Ну, але до агресивного стилю цього орка це все буде пасувати, ці всі нерівності і так далі, тому проблем з тим, щоб зачистити цей облой, я не бачу. Добре, один є, йдемо далі. Наступний троль, який мені дуже подобається, це ось цей хлопчина з вушками, анімешний зайчик.
Він такий трошки класичний, я би сказав, в класичній позі. Весь лежить в одній площині, такі ноги на боки, руки на боки, і вуха на боки теж. Але такий, ой, зайчик, новорічний зайчик. Дуже, дуже мені подобається. Красивий, красивий троль. Гарна спина. Я думаю, фарбувати його не буде важко. Пролити, подрайбрашити і все. Чудова фігурка. Наступний – це ось цей ось агресивний хлопчина. Броню він зняв, напевно, з якогось, як я казав, проклятого короля. Весь такий ось в стилі Мордора. Чудова, навіть яка пика. Дуже, дуже харизматичний троль. Не одного хобіта, мабуть, з'їв на сніданок. І дивіться, яка в нього поза. Я тут господар. І тим кулаком отим. По столі тук. Стук. Красиво. Динамічна поза. Агресивна. Справжній троль. Добре. І ще один троль з вушками. Чудовий анімешний хлопчина з бойовим молотком. Десь він його видно в Сігмара забрав. Такий, бачите, Хавмараз. Маленький, трольський. Що тут у нього сталося з пальцем? Треба було то виправляти. Але загалом, дивіться, міміка яка. Злий троль. Красунчик. Що в нього тут? Ну, теж спина дуже детально пропрацьована. Проблем з помалюванням не буде. Теж тут є облой. Ну, набір не новий, я думаю, стара форма. І проблеми з облоєм теж старі. І тут, бачите, між ногами теж такі куски м'яса просто. Ну, але, я думаю, його врятує те, що фігурка велика. І такий облой без проблем зачиститься. А зараз невеличка інсталяція на тему «Один троль за всіх і всі за одного троля». І ця інсталяція продемонструє нам розмір цього велетня. Як бачите, тут є фігурки різних виробників. І можна собі прикинути, як він виглядатиме на вашому ігровому столі з різними моделями різних виробників. Ну, як на мене, розмір троля відповідає. Тобто він спокійно може взяти в жмені одного чоловічка в масштабі 1 до 72, спокійно його відкусити кусок і з'їсти. Тому розмір троля, як на мене, канонічний. Чудово. А тепер спробуємо забороти цих страшних тролів з допомогою моделей різних виробників, різних масштабів, щоб порівняти заодно їх масштаб і можливість використання в різних ігрових системах і в різних іграх. Отже, спершу бойовий мах. Ти не пройдеш! Не зовсім той мах. Тоді може просто козак. Або козацька гармата. Ні. То може крилаті гусари? Ні. Прохан. Варги. Кусь. Забув, як воно називається, харадрими, напевно, чи то якийсь там бархарад якийсь. А може спартанці заборять цих великів? Мало, ймовірно. Добре, треба пошукати когось більшого. І ще в мене є ось така потвора.
Цей страшний монстр, якщо не помиляюсь, лежав в коробці від Цезаря з героями. Теж героями Володаря Кілець, там був Гендальф, ще щось, і ось ця потвора, на яку погано ліг ґрунт. Так і не придумав, що з ним робити, але по розміру він би міг поборотися з цим хлопцем. Добре, а може з ним поборються сірі рицарі? Ось так. Ні. То може новий десвоч? Пів-пів-пів! Не думаю. А може некрони? Ну, по розміру ці хлопці могли би потягатися трошки. А як би то виглядало в фентезійному? Warhammer Age of Sigmar. Лібератор. Я думаю, Лібератор міг би трошки постукати цього велетня. Добре. А як песики Лібераторів? Грифхаунд. Я думаю, теж непогано виглядає. Ось у мене є ще одна моделька Games Workshop. Ну, для 28-го масштабу ці тролі трошки замаленькі, як на мене. Хоча як якісь там печерні, невеличкі можуть бути. І у мене є ще модельки з Warcry, ось такі чудові. І як бачите, я думаю, цих тролів можна буде використати в Warcry. Я думаю, зробити з них загін хаотик бістів, тому що їх багато, їх 8 в наборі. І там їх можна використати в такий спосіб, тому що, бачите, вони досить великі, видно, що це якісь потвори хаотичні. Добре. Але я точно знаю, хто цих хлопців, напевно, заборе. І переможе. Це, звичайно ж... Бойовий... Носоріг! Так, бойовий носоріг – це невеличкий спойлер з мого наступного проєкту, який ви згодом зможете побачити на моєму каналі. Тому рекомендую підписатися, щоб не пропустити. Добре, а зараз я виставляю всіх на стіл. Бойових тролів. І в процесі, я думаю, скажу кілька слів, що я про них думаю. Як бачите, набір не новий, багато хто його вже бачив, багато є на них оглядів, але так склалось, що у мене цього набору не було, тому я дуже тішуся, що він в мене з'явився. Я ще не знаю до кінця, що я буду з ними робити. Обов'язково використаю в своїй фентезійній армії за моїми домашніми правилами. Але там в мене є обмеження, лише два може бути таких монстрів в армії. Тому, що робити зрештою, я подумаю і обов'язково придумаю. Але, якщо вам цікаво побачити, як я буду фарбувати цих тролів, обов'язково напишіть про це в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі. I've heard enough. Shoot him. Stick him out when he's gone. La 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 la